Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. На базі Миколаївської зразкової автошколи відбувся другий етап Кубку міст автомобільного спорту. 50 учасників з 7 областей України змагалися на спеціалізованій багійній трасі. Участь взяли і дорослі, і діти. Перший автомобільний спорт з'явився в Америці у 1937 році. Зараз ним захоплюються діти та дорослі з усього світу. Раз, два, один, раз. Чотири з половиною минути. Любов до цього спорту 13-річному Андрію Чорнову передав батько. Він і навчив керувати автомоделлю. Хлопчик займається цим 7 років, кандидат у майстри спорту. У напівфіналі змагань посів 6-те місце. Моделі в мене B44.2. Вона мені подобається тим, що вона легка, в неї шарикові диференціали. І в мене вона з'явилася 2 роки назад десь. Мені подобається займатися цим спортом, тому що я розмовляю з людьми, розвиваю свою реакцію та навики рук і дізнаюся про автомобілі все більше і більше. Андрій знає, що складається модель та як її відремонтувати. От це мотор. Ось це мотор, це вентилятори, це дроти, які йдуть від регулятора, який заряджається і дає електроенергію. Це вмикач-вимикач, кермо машинки, яке відповідає за повороти, це приймач, який відповідає за прийом сигналу з апаратури. Тут акумулятори, тут амортизатори. Автомобільний спорт у Миколаєві почав розвиватися у 1960-х роках. В Миколаєві був один із самих. У Миколаєві був один з перших українських осередків. У нас чудові і тренери, і спортсмени. Вони кращі результати показували і на той час, ще давно, і на сьогодні. І ось таким чином потихеньку розширюється кількість спортсменів і поліпшується матеріальна база. Спочатку були такі ось майданчики на основі стадіонів, там де спочатку футбол грають, а потім ось випускали моделі. Тепер на сьогодні за допомогою автошколи у нас є свій майданчик, де ми можемо проводити змагання і тренуватися якісно. Радіокеровані баги мають різні класифікації. Моделі розділяються масштабом. Моделі різняться масштабом. Масштаб 10 класу – це, як правило, маленькі моделі. Ними керують на сьогодні юнаки, скажімо, до 18 років – діти. Потім моделі 8 масштабу – це трохи більше, з електродвигунами. У них фінальний заїзд – 10 хвилин. Для того, щоб акумулятора вистачило на 10 хвилин. І моделі з двигуном внутрішнього згоряння. Вони мають паливний бак, заправку. У них фінальний заїзд – 45 хвилин. Їх можна дозаправляти, вони без зупинки рухаються. Відкритих багійних трас в Україні 6. Миколаївська – одна з них. Організатори заходу мають на меті популяризувати автомобільний спорт серед українців. Це технічний вид спорту. Це технічний вид спорту. Тут дуже важлива моторика, тут дуже важливі любов, інтерес до самої техніки, необхідність обслужити цей вид техніки. Тому хлопці, які з молодості, з молодих років в цьому виді спорту, дуже багато черпають для себе, для свого саморозвитку. І спорт унікальний. Він не такий масовий в нашій країні. 34-річний Олександр Гаврилов приїхав з Кропивницького. Захопився автомобільним спортом 5 років тому. На Новий рік дружина подарувала йому радіокерований хобійний багі, бо знала, що він мріє про автоперегони. Завжди мені було цікаво щось робити своїми руками. Завжди мене цікавили перегони. І знаєте, це як нереалізована можливість займатися перегонами. Це ті ж самі перегони, ті ж самі емоції, але це безпечно і це в маленькому масштабі. Це модель 8 масштабу, багі для змагань без доріг по такому треку. Це модель професійна, це не хобійна, це не іграшка, як багато людей думають. Тому що навіть на коробках, коли ти купляєш модель, там великими літерами написано, що це не іграшка. І діти не можуть займатися моделями без серйозної допомоги дорослих.
Модель 8-го масштабу, це називається «Мюген», вона дуже популярна у нас. За результатами найкращі учасники візьмуть участь у третьому етапі змагань, що відбудеться у Дніпропетровську 3 вересня. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської області встановлений 5-й рівень пожежної небезпеки. Це свідчить, що існує значний ризик пожеж, особливо на відкритих територіях. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Миколаївські рятувальники закликають городян бути обережними та не провокувати пожежі в природних екосистемах. І на цьому ранковий завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.